Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Королівства Швеція пані Магдалена Андерсон. Заява президента України Володимира Зеленського. Дуже дякую. Шановна пані прем'єр-міністре, шановна делегація, шановні пані та панове, шановні журналісти. Я радий вітати сьогодні у Києві пані Магдалену Андерсон, главу уряду Королівства Швеція. Це ваш перший візит, пані прем'єр-міністр, в Київ, в нашу столицю, і одразу дуже символічний, і одразу, я вважаю, дуже результативний. Сьогодні ми погодили з пані прем'єр-міністром спільну заяву. Це перший такий відповідний документ в історії двосторонніх відносин між нашими країнами. У спільній заяві зафіксовані ключові питання для обох наших держав. Це стосується, зокрема, оборонної співпраці, галузевого співробітництва в сферах атомної енергетики, енергоефективності, фінансової підтримки для України. Я дуже вдячний Швеції за підтримку нашого курсу на повноправне приєднання в майбутньому до Європейського Союзу. Окрім оборонних, економічних, енергетичних питань, ми обговорили і питань щодо розробки посилених санкцій проти Російської Федерації за ту війну, яку Росія розв'язала на нашій мирній землі. Під час переговорів я поінформував пані Андерсон про ситуацію на передовій, про наявні загрози, дуже детально, про те, що нам вже вдалося на цьому шляху, важливому, життєвому для нас шляху звільнення нашої території від російських військових. Дякую за готовність підтримувати Україну і надалі дякую за цю допомогу. Звичайно, хочу привітати Швецію і особисто пані прем'єр-міністра з історичним рішенням Мадридського саміту НАТО про вступ Швеції до Альянсу за прискореною процедурою. Україна взяла до відома це рішення і таку процедуру. Ми підтримуємо ваш вибір колективних гарантій безпеки. Я можу відзначити, що це рішення суттєво розширить простір безпеки в Європі. Пані Андерсон відвідала сьогодні райони Київської області. Також за це дуже вдячний вам, пані прем'єр-міністр, які були зруйновані російськими окупантами. Ви бачили особисто зло, якого масштабу принесла нам Росія, якого масштабу прийшло воно на нашу землю. Ми разом з іншими цивілізованими учасниками міжнародної спільноти маємо зробити все необхідне, щоб притягнути до відповідальності усіх російських воєнних злочинців. Предметно обговорили відбудову України. Швеція, я вірю, приєднається до нас в цій роботі. Особливо я хотів би відзначити досвід Швеції в галузі енергозбереження, енергоефективності у реалізації екологічного порядку денного. Зокрема, це стосується питання переробки відходів. Я запросив Швецію долучитися до побудови таких нових сучасних заводів в Україні. Підготовка відповідних документів має невідкладно розпочатися на рівні наших урядів. Будемо чекати на підтримку з боку Швеції цієї пропозиції. Особливо хочу подякувати Швеції за гуманітарну підтримку для нашої держави і для наших людей. І 40 тисяч українських громадян, вони знаходяться в Швеції, і Швеція підтримую їх. Я дуже дякую вам за особисту підтримку. Ми будемо пам'ятати вашу щиру увагу для громадян України у цей важкий час, час російської війни. Дуже дякую вам за переговори. Слава Україні! Заява прем'єр-міністра Королівства Швеція пані Магдалени Андерсон. Thank you, Mr. President, and thank you for hosting me here in Kiev. And throughout the past months, we have spoken many times and over the phone, and also I've seen you on several video conferences. But it was important for me to come here personally to show Sweden's support and solidarity. And I commend you for your leadership and the extraordinary efforts of the Ukrainian people in these difficult times. You are defending yourself and your country
but also our common European values, this European security order and the rules-based international order. And today I also brought you a special present when I handed over a copy from the Swedish National Archives of a letter written on the 18th century, 1711, written by King Charles XII in Bender, where he stayed together with Philip Orlyk. And this was an instruction to the Swedish ambassador in Constantinople to work for the freedom of the Zaporozhka Sich as an independent state, so that the Ukrainian Cossacks would never more have to endure the repression of the Russian Tsar. And I thought that would be very fitting in today's political content. So already in the 18th century, the Swedish king was apparently impressed by the local democratic self-governance of Ukrainian Cossacks. And it's quite remarkable to note that 300 years later, one of our most successful reform support projects in Ukraine is still focused on municipal self-governance and on the bottom-up democratic local process within Ukraine. And actually today I saw, just by chance, during my visit, an example of this, which was a Swedish-sponsored bus with accessible municipal service to citizens. Can you show? Yes, I mean that. Sorry for interrupting. Sure. You gave such great. I mean that you write 100% about that symbolic moment. It's very nice. But I think the meaning of this document is more important for today. And just your team, they showed me this on the last only one. I should give you, but it's in Ukrainian. Yeah. Sorry, so can I read in Ukrainian? I think it will be very important. Тобто тільки фрагмент, я думаю, що це дійсно важливий сигнал і символ. Тільки фрагмент того перекладу документу, який там написано, значить, щоб документ відсилає, щоб якнайшвидше втілити в життя статтю про волю України та всіх козаків, що всій Україні і війську Запорізькому при нинішньому полководцю Пилипу Орлику повернути давню свободу, володіння своєю землею та її колишні кордони, щоб відтепер цей народ став незалежною державою і більш ніколи не підлягав покорі чи захисту царя. Thank you so much. It's a great symbol right now, and as I said today, I had a chance to visit the surroundings of Kiev, and I've seen streets and squares where family homes have been replaced by bomb craters. Flourishing small businesses have been demolished, I saw grounds where horrific crimes have taken place. And actions of brutality and evil to all, that is something that we Europeans know was part of our dark history, but hope that we would never see the ugly face of again. And in the strongest possible way, I condemn the cruel and senseless Russian aggression, the killing of innocent civilians, including many children, and I condemn the overall destruction of your beautiful country. And Russia's targeting on Ukraine's agricultural sector is detrimental to Ukraine, but to the global food security. And the responsibility for this emerging crisis lies solely with Russia. And Russia's aggression against Ukraine must come to an end. Russia must not be allowed to make gains from its violation of international law and other fundamental principles. And we are convinced that the best way to end this war is by increasing support to Ukraine and increasing pressure on Russia through further sanctions. And it's also important that our efforts must continue as long as it takes.
But we all know there is one easy way to end this war. Russia could stop it and go home. Sweden actively contributes to the different initiatives to ensure accountability for the crimes committed, both through support to the ICC and the UN. And I'm also proud that Sweden has been a close partner to Ukraine ever since your independence. And since the 24th of February, Sweden stands even closer with Ukraine through political, humanitarian, and financial support, and through large donations of military equipment. And only days ago, my government decided on additional military support. And since the 24th of February, Sweden has contributed with 400 million euros, of which 250 million euros are defense material. And when I stand here today, only a few days have passed since the historic decision by the EU to grant Ukraine candidate status. And Sweden firmly supports this great step forward and extends its congratulations to Ukraine. We have supported your EU reforms for a long time, and we will continue to support to help you realize your goals. And we are impressed to see continued Ukrainian reforms even during these challenging times, including the recent decision in the parliament to ratify the Istanbul Convention. And it is truly remarkable that you managed to carry out these reforms despite the continuing Russian aggression. And I want to finish by saying this. I have seen today, Mr. President, it's not only Russia's destruction of your capital, but the bravery of the Ukrainian people and your own leadership. And I know that what Russia has destroyed, Ukraine will rebuild. And you will not do it alone. Together with the rest of the common European family, we will take an active part in the reconstruction efforts of your beautiful country. And I look forward to reformed and reconstructed Ukraine as member in the European Union. Slava Ukraini. Героям слава. Thank you so much. Шановні колеги, ваші запитання, будь ласка. Та Укрінформ. Надія Юрченко, Укрінформ. Запитання до пана президента Зеленського. В південних областях України вже розпочалися жнива нового врожаю. Водночас питання розблокування українського експорту ще не вирішено. Ми чуємо різні ідеї. В Туреччині створено операційний центр, який буде цим займатися. Британія пропонує літаки для гарантування безпеки зеленого коридору, якщо про нього буде домовлено. Питання, чи є наразі реалістичний якийсь варіант робочий, щоб це питання було вирішено, і наскільки активно цим питанням наразі займається ООН? Дякую. Дякую. Реалізація цього проєкту буде місією непростою, але точно можливою. В цьому зацікавлені ми як експортери, в цьому зацікавлені ми, щоб наші фермери продовжили працювати і для наступного року, для наступного врожаю. Для цього ми потрібно, щоб ми експортували все це зерно. Ячмінь, пшеницю, кукурудзу тощо. Ви знаєте, 22 мільйони зараз заблоковані тонн. Ми сьогодні детально провели з прем'єр-міністром Швеції. Ще ми очікуємо біля 60 мільйонів тонн восени. Там буде дійсно зовсім складна ситуація. Паралельно з цим, я просто хочу, щоб ви все знали, що ми робимо. Паралельно з цим ми працюємо на дипломатичному рівні, щоб те зерно, яке вкрала Росія, є вже в окупованих портах. Вона це зробила і вона відправила кораблі в ті чи інші держави. Ми працювали над тим, щоб цивілізовані держави не забували, що вони цивілізовані і не приймали це зерно. Тобто різні кроки, які ми робимо. Окрім цього, ми працюємо з Організацією Об'єднаних Націй. Прямо працюємо напряму з паном Гутеррішем, генеральним секретарем. Дійсно, ми зараз ведемо перемовини з турецькою стороною і з Організацією Об'єднаних Націй. Наші представники, які відповідальні саме за безпеку виходу з наших портів зерна. Але дуже важливий момент, щоб
хтось гарантував безпеку кораблям тих чи інших держав, окрім Росії, якій ми не довіряємо. Тому безпеку кораблям тих чи інших держав, які будуть приходити до нас для завантаження тієї чи іншої харчової продукції. Саме про це зараз йдеться мова в Туреччині. Лідерську позицію, сказали, яке місце займає Організація Об'єднаних Націй. Зараз вони займають питання, не модерацію займаються, а займають лідерську позицію. Вони, нам всім здається, готові очолити цей процес. З нашого боку, українська держава не витрачає час, і ми працюємо над різними шляхами, як залізничними, так і річковими шляхами щодо експорту нашого зерна. І ми щоденно збільшуємо цей експорт. Це не просто складні умови, так само, як і уряд потрішки виконує завдання щодо наповнення енергоносіями нашої держави. Складно також, ви знаєте всі причини, окрім розбомблених наших нафтопереробних потужностей. Окрім цього, ви знаєте, що Росія стріляє по будь-яких шляхах, включаючи залізну дорогу, включаючи мости, будь-які мостові переходи тощо, щоб ми не отримали з вами ні дизель, ні бензин. Тим не менше, я вважаю, потрошки ми виходимо з цієї енергетичної кризи і наповнення ринку потрошки відбувається. Це те саме, таку кризу, як вони робили газову, енергетичну, і зараз роблять, те саме вони роблять із блокуванням експорту зерна. Ну, зараз вже всі лідери потрохи, навіть ті, які в далеких державах знаходяться від нашої території, і на свої очі зараз бачать, що відбувається. Саме для цього вони сюди приїжджають, саме для цього ми проводимо з ними зустрічі. Дякую. Далі, будь ласка, Уніан. Thank you. I would like to address my question to the Prime Minister. You have already mentioned the importance to increase pressure on Russia. And with regard to European Union sanctions policy, I would like to ask you, is there a possibility to make an agreement on 7th package of sanctions before summer break? And what are the chances to include gas embargo in this 7th package? Thank you. Thank you very much. I mean, the sanction packages that have been decided so far by the European Union, but also has been followed by many other countries like the United States, United Kingdom, Canada, and others. I mean, they are among the strongest packages that, I mean, it's the strongest package we have ever decided upon in the European Union. And I'm proud with the decisions we have taken. Sweden, as a country, we are open for further packages. We are also open to include gas, but with gas, I mean, Sweden, we are not at all dependent on the Russian gas, and I realize it looks different in other European countries, but we are open to further sanctions, definitely so. Would it be realistic to have it before summer break? I think there are different opinions within the European Union if that would be the right way forward right now. We are open for it. What I think is important also is that we really work with the fact that we implement all the sanctions fully and try to close any loopholes within the sanctions that we have decided and make sure they are fully implemented all over the European Union. So I think that is also an important work that we have to do. Ще на одне запитання час. Да, будь ласка, Дмитре. My question is to the Prime Minister. First of all, Sweden is already one foot in NATO. So my question is, what will be the next policy of Stockholm? Will it lobby Ukrainian membership of NATO, or you think that for right now it is not a question of the Ukraine entering NATO? And secondly, of course, I cannot help but telling you that you have the wonderful shirt today. Is it a Ukrainian vyshyvanka? Can you tell a few words about it? Thank you. Thank you very much. Well, hopefully tomorrow Sweden and Finland will be able to reach invitee status in NATO, and then it will take time before, it could take a year before we become full members. So I will not lobby within NATO before we are full members. But what I can tell you is that
when we become members, we will be supportive of NATO's open door policy. And this fantastic vyshyvanka is a loan I got from the former, I borrowed it from the former Swedish ambassador's wife, I think. So the former Swedish ambassador's wife here in Kiev. So it's fantastic, and I love the embroidery. I think it's perfectly beautiful and very suitable today. Дякую всім А дуже. чого ви не сказали, що у мене симпатична футболка? О, дякую, приємно. На цій веселій ноті завершимо. Дякую всім за участь. Дякую. Іноді треба.